нашій студії гість, кандидат політичних наук Андрій Татарин. Вітаю вас, Андрію, в студії телебачення «Тиснути». Ми продовжуємо вчати сторінки українського історичного календаря. Сьогодні ми поговоримо про Михайла Драгоманова, який походить з давньої такої української шляхти, з родини українських патріотів. Так, Андрію? Безперечно, так. Ми вже розглядали різних діячів. У кожного є своє якесь унікальне походження. Михайло Драгоманов не виняток. Це представник давньої української шляхти, та яка походила з козацьких отих представників. І це та шляхта, яка зберігала українські національні традиції. Адже навіть в часи панування Російської імперії вони володіли своєю мовою, знали свою історію. І Михайло Драгоманов отримав дійсно те хороше сімейне виховання, а пізніше здобув належну освіту, адже родом він з містечка такого, яке називається Гадяч. Це тодішня Полтавська губернія, тому спочатку це училище в своєму рідному місті він завершив, пізніше Полтавську гімназію відому. Ну і, звичайно, як вважалось тоді престижно, треба закінчити університет. Таким університетом став університет Святого Володимира в місті Київ. І там він продовжив свою діяльність, адже дійсно це була людина надзвичайних талантів, надзвичайних здібностей, адже володів 5 європейськими мовами. І це було дійсно варте поваги, адже не кожна людина з такого походження, як він, бажав здобувати освіту. Але він бажав в тому, що треба розвивати свою рідну Україну, навіть якщо вона не має своєї держави. І в тих умовах, які були, це середина 19 століття, було чимало таких суспільних рухів, які боролися за щось. Адже цей час – час необмеженого самодержавного управління Російської імперії. Але люди, як відомо, завжди у всі часи найбільше хочуть свободи. І цю свободу по-різному трактували. Одні вважали, що треба свободу здобувати зброєю, а інші – шляхом реформ. І просвітництво. І просвіти. Такому, так. Так. А також знаємо, що той період – це початок тих реформ Російської імперії, адже імператор Олександр II хотів зробити щось добре для своїх підданих. І знаємо, що той період ознаменувався великими реформами. Це скасуванням кріпосного права, це зміною державної форми правління, коли трошки пом'якшився режим. Хоча не можна сказати, що Російська імперія – це така ліберальна монархія, це навпаки дуже жорстка у всіх відношеннях, де не терпілося жодне інакомислення, і будь-яка, навіть найдемократичніша ідея, знаходила своє відразу реагування, причому дуже різке. Знаємо про кіровомефодівців, яких тільки заявили вони якісь вільнодумні ідеї, відразу вони отримали що? Одиночні камери у Петропавлівській фортеці і подальше заслання. Так. Михайло Драгоманов зайняв дещо іншу позицію, і зараз ми побачимо по тому, що в ньому дійсно дуже цікаві речі поєднувалися. Якщо попередні діячі вважали, що тільки шляхом просвіти, шляхом романтизму, поверненням традицій можна відновити Україну, то він вважав, що цього є замало. Він належить до того крила українських громадських діячів, які вважали, що мають бути якісь соціально-економічні фундаменти. Тобто він мислив далекоглядніше, не так, як на той час, в тому столітті, ще були такі тенденції. Тобто він бачив значно краще наперед. І якраз от поговоримо про його наукову таку громадську діяльність Драгоманова. Чим вона знаменувалася? Ну, безперечно, що він, як і всі його сучасники, починав з відновлення українського чогось традиційного. Його таким натхненником став Володимир Антонович, відомий етнограф та історик, який також викладав у Києві. І, власне, спільно вони навіть вирішили деякі праці робити, зокрема, по дослідженню української старовини. Але водночас в нього чітко простежувався отой період, адже так склалося, що, на жаль, його життя розділилося на дві частини. Одна частина була пов'язана з його рідною державою, а інша – з еміграцією, про що ми також поговоримо пізніше. І оцей перший період був пов'язаний з Київським університетом. Це викладацька наукова робота, це пошук суспільної такої діяльності, адже в цей час, як ми знаємо, з'являється такий потужний громадівський рух, який хоче досягти для рідного народу щось нове. Це шлях просвіти, це шлях піднесення українців, що дуже різко сприймала тогочасна влада. Одна ідея, яка могла бути кинута, вона одразу могла бути переслідувана.
Антонович та Деогманов, вони хотіли ще й соціально-економічного підґрунтя. Вони вважали, що будь-яка ідея має бути заснована на економіці. Тому недаремно Михайло Деогманов – це не лише публіцист, не лише історик, філософ, це ще й економіст, літературознавець, навіть фольклорист. Він досліджував різні галузі життя. І він вважав, що потрібно змінювати це життя, яке зараз існує в Російській імперії. Ну, на жаль, його ідеї не сприймалися, адже вважалося, що має бути лише одна ідея – це ідея російського самодержавства. Знаємо, що в цей період хоч були ніби спроби реформ, спроби змінити існуючий лад, але той лад зберігався. І будь-яка ідея дійсно знаходила своє продовження. І недаремно, якщо його попередники були прибічниками лібералізму, він примкнув до того лівого крила, адже виділяють в політичному спектрі три основні позиції. Це центристи, наприклад, ліберали, демократи, ліві – це соціалісти, комуністи, марксисти, і праві – консерватори чи фашисти, чи традиціоналісти. Він ж примикав більше до лівого крила, але то крило мало бути помірковане, не радикальне, адже знаємо, що в Російській імперії в той час були ті, хто вважали, що можна шляхом терору вирішити все. Можна вбити одного губернатора чи одного міністра і змінити всю історію. Ну, власне, так в їхній історії було, що терор за терором прийшов. Були так звані народники, так, які вважали, що воля народу може бути лише через масовий убивство терор. Убивство царя, так. І... через убивство, наприклад, того ж самого царя, що так, і було успішно реалізовано. За кожним таким терористичним актом є наступ держави, влади на такі тенденції прогресивні. Безперечно, так. І тому навіть знаємо, що були дві такі ключові події в нашій історії українській, коли уряд, який боявся піднесення національного, вводив жорсткі реакційні міри. Так. Зокрема, це так званий Валуївський циркуляр 1863 року та Емський указ 1876 року, коли українське повністю заборонялося. Ну, власне, від цього якось постраждав сам Михайло Деогманов? Власне, так сталося, що дійсно він як реальний український патріот, який підтримував все українське, став однією з перших жертв цих таких радикальних кроків. Він не зміг жити спокійно, адже знаходилися, як то кажуть, по давній російській практиці, якщо є доносчик, він обов'язково напише гарний донос і йому повірять. Був свого часу донос від одного з попечителів Київського навчального округу Юзефовича, який, ну, не сподобалася йому ідея Деогманова, ідеї українського його піднесення. І тому він написав донос вищій інстанції, а ті швидко прийняли міри. І він позбувся і хорошої роботи в Київському університеті, адже Київський університет не міг дозволити собі утримувати таку реакційну людину, яка гостро сприймає критику чинить до тогочасного ладу. Тому він змушений був звільнитися з роботи. І зрештою, другий період його життя був пов'язаний з його емігрантським життям. Адже так склалося дійсно, що він не зміг жити і творити в Україні, яка була підкорена Росією, і де було все українське заборонено. Ну, власне, це характерно для наших громадських діячів, істориків, які половину життя проживають в рідній Україні. Потім суспільні обставини так складаються для них, що тільки діяльність та життя в еміграції. Саме де Деогманов продовжував свою вже таку дослідницьку історичну діяльність? Він змушений дійсно був переїхати. Першим пристанищем його стала Швейцарія, де теж процвітали ті вільнодумні ідеї. Перед тим була Австро-Угорщина. До речі, недаремно дуже часто пов'язують Михайла Деогманова із Західної України. Для того є дуже два цікаві моменти. Перший момент – це те, що в нього була велика родина, його рідна сестра стала матір'ю відомої нашої української поетеси. А саме це його сестра Ольга, яка пізніше взяла дуже легендарний псевдонім Олена Пчілка. А її, власне, донька Леся Українка. Лариса Косач. Тому знаємо, що дійсно це є дійсно патріотична людина. А по-друге, це те, що він, проїжджаючи через територію Австро-Угорської імперії, близько познайомився з нашими визначними західноукраїнськими мислителями тогочасними, зокрема з Іваном Яковичем Франком та Миколою Павликом. Він навіть і бував тут, приїжджав до них. Так. І зрештою, навіть частина праці його була пов'язана про спогади з Австро-Угорщиною. Адже якщо порівнювати дві імперії, Австро-Угорську та Російську, то це дуже дві великі різниці. З одної сторони, це самодержавство, але з іншої сторони, в Австро-Угорщині вже давно не було кріпосного ладу.
По-друге, там був набагато лояльніший режим, і можна було розвивати такі вільні ідеї. Ну і зрештою, якщо ми згадали вже Павлика та Франка, це ідеї того галицького соціалізму, який з'явився на Західній Україні. Хоча знаємо, що Іван Якович теж свого часу дуже часто змінював ту політичну орієнтацію. Він був і соціалістом, і націонал-демократом, і навіть радикалом. Тобто він поєднував в різні сторони. Але це була така тогочасна мода. Люди завжди шукали вихід ситуації, і вони вбачали в тому, що є модне. З'явився соціалізм, значить ми приєднуємося до соціалістів. А соціалістичні ідеї – це що? Ідеї рівності. Ну, це, ідеї по суті, свободи. Ідеї такого Божого закону, так, сказати. Бо тому, що, зрештою, як вважалося, що колись був золотий вік, коли всі люди були рівні та свобідні. І кожен міг чинити те, що хотів. Колись свого часу навіть ще Жан-Жак Руссо про це писав. Соціалісти ж тактикували, що як? Що є самодержавна монархія, потрібно повернутися до того часу, коли люди будуть всі рівні. А для того має бути якийсь новий суспільний лад. Дарагоманов теж не став винятком, він теж приєднався до, скажімо, до цього клубу по інтересах. Він примикав більше до цього лівого радикального крила. Але не надто радикально, тому що він засуджував вбивства, засуджував терор. Він вважав, що соціалізм має бути на жорсткій науковій позиції. Тобто він має бути обґрунтований. Він має не лише показувати, то більш такий розсудливий, доносити розсудливий словом. Так. І він має бути дійсно обґрунтований, він має мати чітку, сплановану свою позицію. І саме в імміграції він почав розвивати оті думки. Він, по-перше, засуджував лібералізм, адже ліберали підтримували чинний режим в Росії і вважали, що треба шляхом реформити. Тому недаремно в нього є праці, які присвячені, є так званий лібералізм та земство в Росії. Є в нього так звана праця «Чудацькі думки про українську національну справу», в якій він виклав свою позицію, яка ж має бути українська справа, на чому вона має ґрунтуватися. І з'явився в нього дійсно той проєкт, який тепер сучасники вважають, можна сказати так, передбаченням української конституції. Він вважав, що Україна в майбутньому має бути вільною державою, але дуже цікаво він бачив схему цієї держави, адже він вважав, що держава та має бути федеративна, на зразок Швейцарії. Він довгий час там жив, йому сподобалася ця система, коли є рівноправні суб'єкти федерації, і водночас та федерація є ефективна. Тому він вважав, що має бути Україна як союз українських земель, де всі землі є рівноправні, і водночас один центр має бути. І в його конституції, яка увійшла в історію як вільний союз, вільна спілка, трактувалися ті основні політичні права та свободи людей. Недаремно саме наша конституція, основні її положення в сфері демократичних прав та свобод були взяті якраз з цього проєкту. На жаль, цей проєкт так і не був реалізований, адже не було на це політичних обставин. І так склалося життя його, що він змушений був переїжджати з однієї країни в іншу в пошуках кращого життя. Адже сім'я його бідувала, сім'я емігрантська, дійсно, без великих коштів. І, як це не дивно, його прийняла інша слов'янська держава – Болгарія, в якій він знайшов свій останній пристанок. Зокрема, в Софійському університеті він викладав довший час історію. І там він продовжував розвивати ідею громадівського руху, ідею руху для України і в ім'я українців. Хоча, звичайно, ті його ідеї, які він хотів втілити, вони так і не знайшли свого ніколи практичного використання. Ідеї, звичайно, залишилися лише на папері, але вони стали натхненням для майбутніх поколінь. Недаремно українська революція 17-21 років теж дуже багато взяла від нього. Адже ідея демократичних прав і свобод, ідея федералізму тоді була дуже модна. Пам'ятаємо про те, що українська революція свого часу навіть і програла із-за того, що вона думала про українську державу в союзі федеративному з Росією. Тобто вони вважали, що можна побудувати вільну федерацію за тим зразком, який зробив Дарагоманов. І недаремно навіть така популярна була течія соціалістів-федералістів. Зрештою, це було якраз від нього. Але, на жаль, дійсно, він вже цього не побачив. Він помер далеко від рідної землі, хоча і багато зробив для України. А ось з тих наукових праць, які є в спадщині Дарагоманова, яка найбільш вартісна і має ціну? Ну, власне, дійсно, це його вільний союз, вільна спілка, це є українська конституція тогочасна. Хоча, справді, вона залишилася на папері, але вона потім надихала інших для праці.
Решту, дійсно, наша сучасна українська конституція, ну хіба крім засад федералізму, бо тому що наша держава є унітарна, але дуже багато моментів взято якраз від нього, від Регуманова. Тобто можемо вважати, що його праця не була надаремна, вона все-таки знайшла своє втілення через багато років. Ви знаєте, Андрію, ми вже так не першу з вами ведемо передачу, і я так переконуюся, що наскільки багата Україна у плані таких визначних, цікавих, історичних, політичних людей, які мають фундаментальні праці, тобто вже нема що видумувати. Достатньо теперішнім, тільки сучасним нашим діячам, громадським, політикам, нашому керівництву, перелистати ці сторінки і почерпати ті цікаві ідеї, які є людьми з тим досвідом набутим. Тобто не потрібно видумувати щось свого нового. Безперечно, так. Це, знаєте, мені нагадує давню приказку, що не треба вигадувати велосипед, тому що його вже вигадали. Так, він вже є. Але, так, дійсно, історія вчить нас те, що все щось нове, це є давно забуте старе. Так. Воно десь припадає, як то кажуть, поверхами в якихось давніх архівах. Головне його знайти і втілити в життя. Адже маємо тепер українську державу, і здавалося б, треба вчитися на помилках тих, які колись були створені. І, як правило, ті помилки повторюються від століття століття. Аналогічні. Ми з вами вже так продовжуємо. Але, на жаль, вивчатися. Як каже давня українська традиція, що якщо є греблі, то на них треба ще раз наступити, щоб утримати ними. Тому, на жаль, чомусь нас історія не вчить того. Ми маємо таку дійсно хорошу і водночас трагічну історію. Ми мали би з нею вчитися, як не допускати ті помилки знову. Але, на жаль, ті помилки повторюються. І, на жаль, ми знову ж таки наступаємо на ті самі граблі. Ну, принаймні, ми нашими передачами хочемо просто привідкрити ті багаті сторінки української історії, де ми маємо цікавих особистостей, і щоб історію ми знали, щоб ми на минулому вчилися. Ну, мені приємно з вами спілкуватися. Я багато чого від вас, хоча сама історик, але багато чого від вас почерпнула цікавого, тому що ви підбираєте гарний матеріал. І щиро вам дякую від себе і від наших глядачів, які дивляться наші передачі. А нам дякують за ваші передачі. І сподіваюся, що ви ще нам щось цікаве наступний раз підготуєте. Я також ще вдячний за таку можливість донести нашу історію до нашої громадськості. Ну і, звичайно, до нових зустрічей, адже історія наша дуже велика. Так, дякую, Андрію.